Я застала цю вашу дискусію. Знаєте, дорогесеньки, кажуть, що жінки люблять обговорювати чоловіків. Я інше побачила, як чоловіки в такому запалі обговорювали надію. Не робіть цього. Я думаю, що в неї все буде добре, в неї складеться, в неї є стрижень. І, власне, дуже важливо, що вона сьогодні на волі. І мені здається, що тут треба дуже делікатно ставитись до якихось питань, обговорюючи людину, якої немає в студії. А що стосується дійсно іншого важливого дуже вашого запитання, то звільнення Надії – це велике щастя для її родини, для мільйонів українців, які її підтримали, для влади, для президента, дипломатів, журналістів, всіх нас, депутатів, які так само підтримували, чекали все це. І я хочу сказати, але це просто щасливий день. А перемога буде тоді, коли ми звільнимо всіх інших. І очевидно, абсолютно, що сьогодні, коли в тюрмах Російської Федерації залишається ще 11 політв'язнів, і це без тих ще більше, ніж 20 кримських татар, які затримані вже в Криму, коли на окупованих територіях знаходиться 114 людей, і це військові, і цивільні. І, на жаль, цей тиждень був для нас драматичним, тому що ще кілька людей, наших військових, було захоплено бойовиками. Власне, ми маємо працювати над тим, щоб звільнити всіх. Це дуже важко робити. І насправді у виборі між звільненням і анонсом про звільнення я завжди буду обирати те, щоб докласти всі свої сили для тієї спільної роботи нашої команди по звільненню. І от я хочу запевнити, що телеканал «Інтер», так само, як і всі інші журналісти, як тільки літак з хлопцями, з людьми, яких ми звільнимо, буде в Україні, ви про це відразу... На тебе виражена надія, що ми всі чекаємо, щоб це відбувалося як можна швидше.